Судно з українськими моряками цієї ночі наштовхнулось на риф. Вантажний корабель «Стела», у складі екіпажу якого 8 громадян України, отримало пошкодження поблизу берегів Греції, повідомили у МЗС України. Під прапором Мальти воно прямувало без вантажу з грецького порту Халкіда в один із портів Румунії. Екіпаж складається з 10 осіб, 8 громадян України і двоє росіян. Ніхто з них не постраждав. Усі знаходяться на борту судна. І компанія-оператор зараз вживає заходів для ремонтно-буксування сурувальних робіт. То його відбуксирують, скоріш за все, до порту румунського для проведення ремонту. За нашими даними, якщо там і були якісь пошкодження, то вони зараз не заважають його буксуванню. Тобто в нас вже інформація, що його вже буксирують.